Квіти зла це збірка віршів, написана Шарлем Бодлером в 1857 році. Рукопис вважається апогеєм всього творчого шляху автора. Збірник більше нагадує єдиний твір, в якому ліричний герой проходить ціле життя в пошуках свого ідеалу. Твір ділиться на п'ять розділів. Кожен з яких наповнений не тільки переживаннями, терзають героя, а й певними думками, в розуми про які все глибше занурюється автор. Бодлєр хотів піднести квіти зла як подобу божественної комедії Данте, але в поетичній формі. Перша частина сплін та ідеал. Перша частина квітів зла є найдовшою і налічує 94 вірші. Бодлєр показує читачам наскільки сильне протистояння в душі кожної людини, як відбувається боротьба між світлом і темрявою. Чинення гріхів і неправильні рішення ведуть людей в морок і хаос, в той час, як прагнення до ідеалів і праведні вчинки шлях на світло. У завершальних віршах глави ліричний герой розуміє, що провалюється в безодню жахливої туги і зневіри. Друга частина паризькі картини. У другій частині душа героя все ще перебуває в сім'яті хаосі, але тепер він знаходиться в Парижі. Однак велике скупчення людей ніяк не допомагає ліричному герою перебороти ту тугу, в якій він перебуває. Тема маленької людини активно проявляється автором в цьому розділі. Всього добу знадобилося ліричному герою для того, щоб визнати те, що він самотній у центрі величезного, безликого Парижа. Третя частина вино. Не витримуючи натиску розчарування і самотності, герой намагається піти зі всього цього за допомогою алкоголю і наркотиків. Однак вони тільки підсилюють його тугу за життя. Через це ліричний герой не може тверезо думати і аналізувати те, що відбувається, а його душа більше не відрізняє світло від темряви. Але ось ейфорія залишається позаду. І залишається лише все та ж біль і самотність, які починають спалювати душу героя. Частина 4. Квіти зла Ліричний герой опускається все нижче вир гріховності. Він не зупиняється лише на алкоголі і наркотиках. Здійснює цілу низку гріхів, починаючи від похоті і закінчуючи вбивством. ЧАСТИНА П'ЯТА «Заколот» Розуміючи, що падати у прірву вже немає сил, ліричний герой постає проти всього світу. Частина складається тільки з трьох віршів, однак вони імпульсивні і богоборчаські. Шоста частина смерть. Зрештою, ліричний герой знаходить свій спокій, але це є смертю. Він не приходить до того, до чого прагнув протягом свого шляху. У квітах зла автор показує читачеві, самотність душі. Яка кидається в спробі знайти ідеал?